керівник другої групи механізованого розмінування компанії «Українські сервіси розмінування» Ігор Паралюш розповідає, що на ділянці площею 24 гектари наразі працюють дві групи саперів по 10 осіб, які здійснюють розмінування за допомогою машин словацького виробництва «Божена-5+», після якої місцевість доопрацьовують вручну. Машина керується дистанційно. Завдяки змінним агрегатам, у даному разі це молотки на ланцюгах, вгризається у верхній шар ґрунту, а по-перше, знищує трав'яний покрив. Він дуже заважає у роботі, каже фахівець. Молотки розкручуються, вдаряються об землю. Якщо там буде якийсь боєприпас, він може детонувати, може бажано його і розбити. Якщо ґрунт дуже щільний, застосовують інший підвіз – фрезу. Це монолітна конструкція, більш жорстка. Така машина, каже керівник групи, може обробити за день близько гектара, тобто 10 тисяч метрів квадратних. Сапер, який працює вручну – 500 квадратних метрів. Тому після завершення механізованих робіт ще близько місяця тут працюватимуть люди з металошукачами та іншими ручними пристроями. Сапер Сергій Пісний розповідає про первинний огляд ділянки. Тут були залишки від РСЗВ, багато мінометних мин. Та край цієї ділянки був замінований мінами ТМ, противотранспортними мінами. Наразі, розповів Ігор Паралюш, на кожному гектарі знаходять близько 10 вибухонебезпечних предметів. Компанія «Українські сервіси розмінування» чекає отримання сертифікації процесу на підрив боєприпасів. Поки що сапери лише позначають знайдені вибухонебезпечні предмети та запрошують для знешкодження представників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Поруч із ділянкою, на якій працюють сапери, є приклад того, наскільки небезпечними можуть бути вибухові пристрої. Коли тут проводились бої з країною-агресором, здетонував склад селітри, там було близько 600 тонн селітри. Наслідок вибуху постраждало майже все село Киселівка. Ближчі хати вони були взагалі старті з лиця землі. Поруч з нами знаходяться ангари бетонні, вони були на 90% пошкоджені. Місцеві мешканці під час вибуху, було в них таке враження, що це був ядерний вибух. Внаслідок цього, каже Артем Дудуляк, дуже ускладнилась робота саперів. Вибух розкидав по ділянці фрагменти будівель, металеві швелери, бетонні блоки до півтонни вагою. Ось як виглядають ангари, що знаходяться за 500 метрів від місця вибуху. А там, де був склад із селітрою, утворилася вирва глибиною 17 метрів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.